Військовополонених українських моряків можуть повернути додому до жовтня. Російська сторона може зробити це під особисте зобов'язання українського омбудсмена Людмили Денісової. Про це розповів координатор групи адвокатів українських моряків Микола Полозов в інтерв'ю російському виданню. За його словами, Денісова вже направила клопотання про особисте зобов'язання через Міністерство закордонних справ Росії до ФСБ. Якщо клопотання задовольнять, українських моряків відпустять. 24 українських моряки в російському полоні більше 8 місяців. Їх утримують в Лефортовському СІЗО у Москві. Усі моряки назвали себе військовополоненими. Три кораблі Військово-морських сил України разом з екіпажами російські силовики захопили минулої осені 25 листопада у нейтральних водах Чорного моря. Міжнародний трибунал із морського права у кінці травня цього року зобов'язав Росію звільнити усіх українських моряків і повернути кораблі. Кремль проігнорував це рішення.